аномалії виявили в Карпатських горах. Вже не відмічають, такого явища не спостерігалось більше 100 років. Ці події пов'язують із сонячним затемненням Єлеосі. Який це рік? 1120-й від Різдва Христового. Легенда виявиться правдою. Посланець з майбутнього зійде на землі древні і відкриє джерело сили невичерпної. Нарешті ми непереможні. Або ти зробиш призначене, або вона вмре. Серцем до серця. Серцем до серця. Ми на своїй землі вистоїмо!